Чергова новинка від торгової марки Stark. Перфоратор SDS Plus RH1600. 1,6 кВт. Комплектується ось в такому пластиковому кейсі. Якісна, надійна пластмаса, ніякого запаху. Три бури і смазка для хвостовиків, а також обмежувач сверління. 8 джоулів потужність удара. Рекомендоване сверління до 32 мм у бетоні. Ціна такого перфоратора 5,5 тисяч РРЦ. Дуже вигідна покупка, якщо у вас є досить об'ємна робота.